З Донбасу надходить суперечлива інформація. Спецпризначенці звітують про успішні зачистки поблизу Краматорська і взяття в облогу окремих терористичних груп у Слов'янську. Ополченці своєю чергою запевняють, у них вдосталь сил, аби протистояти українській армії. І навіть висувають жовто-блакитній дружині черговий ультиматум. Сьогодні піднято прапор на телевежі, український прапор. І в радіусі до 5000 метрів нема жодної людини, яка б заважала працювати телевіжі. Тобто ті телевіжі у місті Слов'янськ. На відстані до 3000 метрів від вогневих точок також немає ніяких більше сепаратистів. Бачимо, як хто там воює, скажімо, щоб ви розуміли, що ті, хто воює з місцевих, воює так, піднімає автомат, зверху стріляє. А той, хто воює, найманці, ми їх в обличчя в біноклі бачимо, це бородаті. Дуже, дуже непритаманні для українського населення зовні люди. В случае, если от Донецка, Мариуполя и других городов, где есть наши силы и вообще народное сопротивление, не будет отогнана бронетехника, не будут убраны блокпосты так называемой законной власти, повторяю, так называемой, то есть, хочу сказать, незаконной власти. У меня хватит сил и средств. И командующий меня сегодня в этом поддержал. Все это будет уничтожено и сожжено. Разведывательно-диверсионные группы готовы к выдвижениям, и некоторые уже стоят на позиции. До антитерористичної операції опосередковано долучилися і представники Державтоінспекції. Вони посилили контроль вже не тільки на в'їздах до найнеспокійніших міст, а й на виїздах, аби витіснені армійцями сепаратисти не передислокувалися до інших населених пунктів. Знайшли і гранати, знайшли і зброю, і автомати, і пістолети, які вивозяться з тих гарячих точок зі Слов'янська. В тому числі і певна сума грошей, які приводяться на підпитку тим сепаратистам, які знаходяться там. Попри активність силовиків, просто поблизу Донецької облради триває збір підписів. Сюди приходять добровольці, які зголошуються боронити суверенітет так званої Донецької Народної Республіки. Люди приходять кожен день від 200 до 300 чоловік. Кожен день ми записуємо, нас, чесно говоря, просто вечором у нас вже руки болять. Ось-ось увірветься терпець шахтарям. Спершу їх агітували, потім провокували, згодом не допускали до роботи. Нині не поодинокі випадки, коли гірників почали викрадати. Інших все ще зваблюють за хмарними привілеями в разі переходу на бік самопроголошеної влади. Скільки тих сепаратистів? От маленький шахтерський городок, там 3-5-7 людей. Ну, вот тоді, уважаємо государство, дайте оружие нам. Мы будем сами защищаться. Мы этих бегающих мужиков безответственных поставим на место. Мы просто их выгоним из шахтерских городов. Сепаратисти вже написали проект власної конституції. За взірець узяли кримський текст. Такий собі документ про гарантії прав і свобод затверджували новоствореною Верховною Радою, до складу якої увійшли винятково свої люди з числа найзапекліших радикалів.